Якщо до 15 липня 2015 року не відбудеться добровільне об'єднання територіальних громад, населені пункти області не отримують мільйони гривень, які можна було би витратити на їхній розвиток. Про це йшлося на прес-конференції сільських голів, що відбулася в облдержадміністрації. Які переваги отримують громади після добровільного об'єднання і які ризики чекають на тих, хто не увійде до громад? Валентина Павлишин. На думку Великобірківського селищного голови Романа Мацелюха, одна з умов успішного проведення реформи – поінформованість населення, хто за неї відповідає. Верховна Рада прийняла закон, зміни необоротні. Обласна державна адміністрація подала перспективний план. Обласна рада так і не ухвалила його протягом місяця, як це зазначено в законі. Відправила на обговорення. Інформувати жителів області про проведення реформ мають саме сільські голови. На думку учасників прес-конференції, гальмо реформ – ті голови сільрад, які після проведення реформ можуть втратити роботу. Сьогодні вони не виконують закон і мають за це відповісти. Відповідальності нема ніякої. У нас є села, де сільські голови заявляють, що нам добре так. Нам добре так, як є зараз. Далі йдуть страшилки, що в нас закриють школу, закриють дитячий садок, закриють клуб. Так, хто це буде робити? Коли я питаю, хто закриє, коли суть реформи заключається в тому, що громади об'єднуються і самі, не хтось з Києва чи з області вирішує, що закрити чи відкрити, а ми самі вирішуємо ці питання. Значить, це розуміння не знаходить. На думку Романа Мацелюха, до 15 липня Верховна Рада може не встигнути схвалити перспективний план, запропонований нашим краєм. Якщо сусідня область проведе реформи, побачимо страшний контраст у розвитку регіонів. Спитати, чому ми в програші, буде ні в кого. Децентралізація бюджету вже відбулася. Економічний ефект, який отримає кожен населений пункт, який вступив до громад, очевидний. Аргумент який? Що ви будете мати в грошах, в еквіваленті грошовому? Порахували, і коли оцю кольорову я витягнув з себе табличку, оце я порахував на весь район. Сам. Це не робить адміністрація, не робить ради, не робила. Адміністрація би зробила, якби їм треба, але їм ті справи. Я бачу, що робиться по всьому. Різні кольори я розписую. Значить так, гроші поступлять, ми бачимо. Поступає півмільйона, 2 мільйони, 1,5 мільйона. Яка громада від кількості жителів і площі у гектарах території? То от питання стоїть, що все буде добре загалом. Якщо не відбудеться у нас до 15 липня об'єднання, мільйони з області і з районів по вині обласної ради ми не отримаємо. А потім об'єднають всіх по другому пункті, як казав, буде постанова і закриється це питання, ну без грошей. Ці місцеві податки і збори – це податок на нерухомість, так? І податок на землю. Ну, з основних тих двох податках прийдеться жити тим територіальним громадам. Ті делеговані повноваження, скажімо, освіта, середня і другий рівень, і третій рівень медицини, буде так званий сьогоднішній перший кошик, де він буде субсидіюватись. Ну, будемо надіятись, що для нас, а ми є частина тої громади, як голови, поміняється все на краще для нас, для наших дітей, для наших внуків, тобто запрацюють реформи, відповідальне ставлення до цих реформ. Основні повноваження після проведення реформи будуть передані територіальним громадам. Сьогодні їм, як ніколи, потрібні гроші. Необхідно буде створювати цілу низку структур і відділів для того, щоб надати позитивні, хороші послуги громадянам, які об'єднаються в громаду. А це є і комунальне господарство, це є і розвиток інфраструктури, це є містобудування, це є пенсіонери. І таких біля 20 структур необхідно створити. І якщо громада, яка каже, що нині вона не хоче, там їй добре, вигідно зараз проживати, вона не хоче ні до кого об'єднуватись, то нехай собі задасть питання, чи вона зможе надати ці послуги своєму населенню. На думку Байковецького сільського голови Анатолія Кулика, ті, хто включиться у реформи першими, можуть отримати кошти на їхню реалізацію з регіонального фонду розвитку. Тільки потрібно розробити документацію і вчасно подати її на затвердження. Якщо казати, що реформи не на часі, зміни на краще не настануть ніколи.